Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. За реабілітацію фашизму та осквернення пам'ятників у в'язницю парламент підтримав відповідний законопроект. Протиріччя між двома республіками загострюється. Глава зовнішньополітичного відомства Придністров'я обговорила ситуацію із главою місії ОБСЄ у Молдові. Усі освітні заклади до нового навчального року підготовлено вчасно та якісно. На капітальні ремонти в них цьогоріч виділено 13 мільйонів рублів. Міністр закордонних справ нашої республіки Ніна Штанський сьогодні зустрілась із главою місії ОБСЄ у Республіці Молдова Майклом Скенланом. Темою діалогу стало очевидне загострення протиріч у стосунках Придністров'я та Молдови. Ви представляєте польову місію, робочий орган посередників переговорів. Для нас важливо визначити ті галузі, в яких наша з вами взаємодія зараз може допомогти і діалогу Придністров'я та Молдови. Майкл Скенлан зазначив, що він і спецпредставник місії зараз працюють над тим, щоб регулярно зустрічатись з обома сторонами і знаходити певні рішення існуючих проблем. Ми будемо працювати в дусі відвертих дискусій, які у мене відбулися з паном Шевчуком і з вами. Я підтримую цей формат спілкування і сподіваюся, що така форма роботи призведе до реального прогресу. Учасники зустрічі висловили сподівання щодо подальшої продуктивної роботи. За словами Майкла Скенлана, безперервному діалогу сторін сприятиме прихильність Придністров'я і Молдови до компромісних рішень. У Придністров'ї планують ввести кримінальне покарання за реабілітацію фашизму і осквернення символів військової слави. З такою законодавчою ініціативою виступила Бендерська міська рада. Її підтримали депутати Верховної Ради. В серпні недалеко від Бендер на Суворівській горі було відновлено після руйнування вандалами і відкрито пам'ятний знак. Це місце під час Великої Вітчизняної війни називалося «Висота 150». У запеклих боях тут загинули тисячі солдат. Після варварського випадку Бендерська міська рада розробила законодавчу ініціативу, згідно з якою пропонується притягувати до кримінальної відповідальності осіб, які зазіхають на історичну пам'ять про події Великої Вітчизняної війни. У Російській Федерації проект закону пройшов за два місяці. Абсолютно слово в слово в редакції закону, який ми зараз розглядаємо. Думаю, що така стаття нам просто необхідна, за урахуванням реальних подій, що відбуваються навколо Придністров'я. Законопроектом встановлюється кримінальна відповідальність за поширення завідомо неправдивих відомостей про діяльність Радянського Союзу в Другій світовій війні. Сьогодні основою нашої держави є багатонаціональність і рівні можливості всіх народів. Це нам дісталося у спадок з Радянського Союзу. І на мій погляд, якщо ми не приймемо такий закон, будемо підривати цю основу державності. Пропонується, щоб за реабілітацію фашизму в Придністров'ї карали штрафом в розмірі від 1,5 до 2,5 тисяч розрахункових рівнів мінімальної заробітної плати або позбавленням волі на строк до 3 років. Якщо дані дії будуть вчинені з використанням службового становища або ЗМІ, то штраф складе від 2 до 3,5 тисяч РУМЗП або позбавлення волі строком до 5 років. Цю ініціативу треба приймати. Вона сьогодні як ніколи актуальна. Ви подивіться, що сьогодні відбувається у братській нам Україні, коли переглядається повністю історія. І якщо ми цьому не поставимо заслін, то, на мій погляд, можемо отримати через 10-15 років покоління, яке вважатиме, що нацизм – це добре. Крім того, згідно з документом, каратиметься демонстрація явної неповаги до пам'ятних дат Придністров'я, СРСР, Росії, пов'язаних із захистом вітчизни, а також за осквернення символів військової слави, а саме штраф від 1,5 до 2 тисяч РУМЗП або рік виправних робіт. Ініціативу Бендерської міської ради парламент підтримав одноголосно. За неї в першому читанні проголосували 28 депутатів. У Рибниці почався демонтаж повітряної канатної дороги. В операції задіяні фахівці загону «Центроспас» Міністерства надзвичайних ситуацій Росії. Нагадаємо, рішення про демонтаж фунікулера прийняли навесні минулого року на переговорах у форматі 5+2. Воно одне з позитивних, яких тоді сторони змогли досягти у рамках тактики малих кроків. І зараз про те, як ідуть роботи, розповість наш кореспондент.
Канатна дорога – це повітряний міст, який пов'язує два береги Дністра. Вона була побудована понад півстоліття тому для перевезення сировини з Рибниців у Резину. Фунікулер не працює з 91-го року і вже багато років перебуває в аварійному стані. Напередодні фахівці МНС Росії приступили до демонтажу підвісної дороги. Необхідність у демонтажі цього об'єкта виникла дуже давно, але міська влада сама з цією проблемою не впоралась би. Зараз залучені фахівці такого високого рівня. В черговий раз Російська Федерація простягнула нам руку своєї допомоги, за що ми їй безмежно вдячні. 19 фахівців загону «Центроспас» МНС Росії прибули зі спеціальною технікою і найбільшим у світі транспортним вертольотом Мі-26. Така операція з демонтажу проводиться вперше, тому технологію доводиться виробляти у процесі роботи. Це багатопланова робота. Поки зняли вагонетки, це перший етап. Далі ми будемо розчищати лінію, демонтувати її та полотна. В останню чергу – якірну опору, яка знаходиться на правому березі. Роботи з демонтажу канатної дороги планують завершити за місяць. Найскладніша ділянка, на думку фахівців, там, де дорога проходить над водою. Щоб зняти металоконструкції, тут не можна буде використовувати крани. Зараз інженери продумують можливі варіанти. Рішення ще не прийнято. Поки є два варіанти – це інженерний спосіб і піротехнічний. Якщо будемо підривати, ми його висадимо. Але зрозуміло, що це не буде потужний вибух, а серія маленьких, аби розірвати трос. Після демонтажу всі частини металоконструкції планують відправити на переробку – на Молдавський металургійний завод. До навчального року готові. Всі 164 школи республіки 1 вересня відчинили свої двері для учнів. Поки діти відпочивали на канікулах, в організаціях освіти кипіла робота. На капітальні ремонти цього року виділили близько 13 мільйонів рублів. Масштабні ремонтні роботи в навчальних закладах республіки розпочалися ще у 2012-му. За два роки з різних джерел тоді було виділено 60 мільйонів рублів, цьогоріч – 13. За цей час тими чи іншими видами капітального ремонту вдалося охопити усі школи та дитсадки. Окрім цього, у всіх школах провели і косметичні ремонти. За дорученням президента всі навчальні заклади отримали будматеріали – цемент, пісок, фарбу. Це дало можливість довести до ладу не тільки будівлі, але й спортивні та прогулянкові майданчики. Попри складну економічну ситуацію, здійснюється сьогодні й заміна технологічного обладнання. Проводиться вона коштом місцевих бюджетів. Найбільш успішна ситуація у Тирасполі та Бендерах. Підготувалися навчальні заклади і до осінньо-зимового періоду. Однак, окрім створення комфортних умов для навчання, першочерговим завданням держави є забезпечення доступності освіти для всіх дітей. У Міністерстві освіти підкреслюють, республіка продовжує підтримувати функціонування навіть найбільш малочисельних шкіл. А таких 43 – це майже половина всіх сільських навчальних закладів. Якщо в школі є хороший потенціал педагогічних кадрів, читаються всі предмети, то говорити про їхнє закриття ми вважаємо нерозумним. Але коли виникає ситуація, коли в школі немає достатньої кількості предметників і ми не можемо забезпечувати вичитування годин, в такому разі дитина не отримає освіти, яку ми повинні їй надати. У цьому випадку деякі паралелі класів ми закриваємо. Проблема малокомплектних шкіл сьогодні в системі освіти одна з найгостріших. Торік міністерство провело низку реорганізаційних заходів, зокрема, об'єднало деякі з дитячими садками. На цей рік такого злиття навчальних закладів не передбачено. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 12 вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 10-12 вище нуля, вдень 27-29 градусів тепла. У столиці вночі 11-13, вдень 28-30 з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.